Триває будівництво Решетилівської траси, її прокладають з нуля. Також на цій ділянці продовжують зводити міст. Там буде 100-метрова переправа та дворівнева розв'язка через канал Дніпро-Донбас. У регіоні вже проклали 28 кілометрів траси, залишається іще 29. Дорога йде від села Лобойківка до межі Дніпропетровської та Полтавської областей. Водіям більше не доведеться стояти в заторах. Зможуть об'їжджати населені пункти Петриківського і Царичанського районів новим шляхом. Це самий амбітний проєкт, тобто на території України за часів незалежності це наймасштабніше будівництво. Зараз ми проїхали по ділянці 28 кілометрів і в нас залишилося 29 кілометрів ще останньої ділянки. Роботають бригади на цих ділянках цілодобово. Тобто, коли є погода, навіть можна вночі приїхати і побачити, як рухаються вантажівки. Ці ділянки вони дуже швидко обновлюються. Безопаснее, потому что качество дороги лучше, движение лучше. Однозначно безопасность улучшается, увеличивается. Конечно, да.